Ще два воїни з Волині, боронячи батьківщину до останнього подиху, віддали своє життя у війні з окупантами. У затурцівській громаді повідомили про загибель мужніх захисників України про Купчука Василя із Затурець та Сурмає Петра із Манькова. Попередньо героїв привезуть на Волині у суботу, 5 листопада. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників.